Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Сьогодні останній день голосування за громадський бюджет 2020. Станом на 13-ту годину проголосували 36 847 осіб. Голосують за 67 проєктів громадського бюджету 2020. Голоси приймаються сьогодні до 24-ї години. Проголосувати можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міськради на портал громадського бюджету, а також до 15-ї години можна проголосувати у ЦНАПі, що на вулиці Острозького, 6. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги. За нього віддали голоси 2224 особи. Найменша кількість голосів – це 4 у проєкту «Вуличний простір майстерня міста». Серед малих проєктів найбільше набрав проєкт встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території школи номер 7. За це проголосували 1971 особа. І найменше набрав проєкт «Мобільний молодіжний простір для громадських організацій». За нього проголосували 12 осіб. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інше. Цьогоріч Тернопільська міськрада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Серед великих проєктів виділено вже кілька лідерів. Це приблизно 8-10 проєктів, які змагаються за якісь проєкти будуть реалізовані наступного року. А реалізованих з них буде 6, і 7-й проєкт будемо шукати вже на вичерпання обсяг фінансування. 7-й проєкт, який підійде по фінансуванню. Малі проєкти теж вони визначилися вже з лідерами. І малі проєкти дуже багато є вуличні тренажерів, які лідерують і мають вже понад 1000 голосів. Тобто цього року це вперше, коли малі проєкти набирають таку велику кількість підтримки. На жаль, є такі проєкти, які набирають дуже мало голосів, тобто це навіть не в кілька десятків голосів. Переможців визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проєкти ми вже будемо просто розглядати в процесі. 11 листопада о 16 годині у сесійній залі Тернопільської міськради відбудеться засідання номінаційного комітету громадського бюджету 2020, під час якого визначать переможців голосування. Минулого року за громадський бюджет проголосували 15,5 тисяч осіб. Цьогоріч голосування розпочалося 25 жовтня. Бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67, це 33 малих та 34 великих проєкти. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні об 11 годині відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Щороку ця подія приурочена до Дня української писемності та мови, які відзначають 9 листопада. Сьогодні радіодиктант писали в 19-те. Текст звучав на хвилях першого каналу Суспільного радіо UA «Українське радіо». Долучилися до написання і журналісти Тернопільської філії Суспільного мовника. Цього року вони зробили це разом із представниками 6 національно-патріотичних організацій області. Долучилися до події «Пласт», «Спілка української молоді», «Молодіж Націоналістичний конгрес, «Просвіта», «Українська молодь Христові» і «Відродження нації». Писали диктант в обласній універсальній науковій бібліотеці, повідомила продюсерка ЮА Тернопіль Зоряна Биндас. Готував і диктував диктант із радіостудії «Українського радіо» доцент Київського університету Олександр Авраменко. Запишіть, будь ласка, назву. Від бересту до цифри. Перевірте. Від бересту до цифри. Послухайте перше речення диктанту. Його слід записати з абзацу. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Абзац записуємо. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Давайте ми всі поаплодуємо всім, хто разом з нами. У нас сьогодні участь взяло близько 30 людей. Це були представники національно-патріотичних організацій. Вони завітали до нас написати разом диктант національної єдності. Було вибрано місце теж не випадково. Це наша обласна універсальна наукова бібліотека, тому що де, як не в бібліотеці, в такому осередку знань писати цей диктант.
Ірина Драгощак з громадської організації «Українська молодь Хрестові» вдруге долучилася до написання радіодиктанту Національної єдності. Я фотографую свій диктант, поки є час, 15 хвилин до оприлюднення тексту, тобто так, який він має бути, щоб ми собі до того часу, щоб ми не поправляли всіх помилок, маємо надіслати свій диктант на електронну пошту. То я зараз фотографую свій диктант, думаю, від мене непоганий вийшов, насправді я так навіть задоволена, як писала, будемо бачити, який там результати. От, я надішлю на електронну пошту, де, яка вказана на UA Суспільне. Перевірити себе можна буде на сайтах Суспільного мовника UA Українське радіо та UA Суспільне мовлення. Там оприлюднять текст диктанту. Торік працівники Тернопільської філії Суспільного писали всеукраїнський радіодиктант зі студентами-іноземцями, які навчаються в обласному центрі, повідомила продюсерка UA Тернопіль Зоряна Биндас. Перший радіодиктант Національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. За півгодини в Тернопільській гімназії імені Івана Франка розпочнеться щорічний міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. У ньому візьмуть участь близько 50 гімназистів, це учні 5-11 класів. Цьогоріч цей конкурс пройде в 20-те, повідомив директор цього навчального закладу Анатолій Крижанівський. На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступному випуску новини 17-й годині, а також на нашій Facebook-сторінці. Нагадаю, перший міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика відбувся 9 листопада 1999 року. Його започаткувало Міністерство освіти України з ініціативи Ліги українських меценатів та освітньої фундації імені Петра Яцика. Конкурс проходить у 4 етапи серед учнів 3-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів та учнів профтехосвітніх навчальних закладів і у 3 етапи серед студентів вищих навчальних закладів. Сьогодні у спортивному залі економічного університету відбудеться гра третього туру чемпіонату України з гандболу вищої ліги. Тернопільська команда ТНЕУ «Енерго» прийматиме Поділля з Хмельницького. Перша гра третього туру розпочнеться сьогодні о 17-й годині, повідомив тренер тернополянок Андрій Верцімага. За його словами, після 4 матчів його команда на першому місці турнірної таблиці західної групи з активом 7 очок, на другому місці львівська «Київсполітехніка», у них 5 очок і замикає трійку лідерів наш сьогоднішній суперник Поділля університет із Хмельницького. У них також 5 очок. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті UA Тернопіль. Залишайтеся Суспільним.